якщо я не помиляюсь, воно правильно називається «Ефект першого сприйняття». Тобто ту пісню або той вірш, який ви вперше в житті почули, то потім хто б як не співав, як би воно не звучало, ну, вам все здається не так. Щось подібне було в мене, коли я, хто давніше в нашій церкві, пам'ятаєте, якщо були брати Чабани, Алік Бідзіля і Діма Літушко, вони співали пісню «Бачу Бога кожен день». Після тої пори, яких би я перекладах не чув ту пісню, в яких би виконаннях, ну, близько не встає порівняно з тим, як вони співали. Це було, ну, не знаю, може в мене тільки таке. Чому я це розказую? Вірш, який я хочу розказати, я його вчив ще на минуле Різдво. Але на минуле Різдво була живаша та сестра, яка його розказувала поза минуле Різдво. Я не усмілився, тому що думав, що от ефект першого сприйняття, в мене якось цей вірш от асоціюється саме з нею. От для неї він підходив. Не знаю, чи я справлюсь з тою задачею, щоб розказати так, як розказала вона. Я його розкажу по-своєму. Вірш нашого земляка, волинянина Юрія Вавриніка, може хтось його знає, живе в Істилузі. Хилився хлів убогий, старі ріпили двері, далекий гомін місто лякливо повз у кут. Свята сім'я над сином молилась по вечері, осли ліволіч ясел, всі збилися у гурт. І сіно пахло полем. В кошари спали вівці, а в яслах новий житель дивився перші сни. Він був такий маленький. Його маленькі ніжки по глиняній долинці ще й кроку не пройшли. Спросоння посміхався, здригали злегка очі, як сонного ягняти, що спало край сел. Вони з'явились разом в одну годину ночі у тій простій кошарі, де спав старий осел. Мале ягня дрімало, невинне та покірне, не знало, що чекає його на майбутті, не знало, як то доля його жорстоко кине, які то перевали високі та круті. Радіти буде сонцю, травичці між камінням, стрибатиме щасливо по березі життя, та раптом все це зникне. І вечором осіннім, як чорний коршун з неба, так люди налетять. Його невинне, чисте, пов'яжуть і без жалю, як гріх за гріх чужий, як жертву у храмі принесуть. Та поки ще далеко до того зблизько сталі, що поки мирно спали ягнятко та Ісус. Не знала мати і батько, яка в них спільна доля, що жертвою обом їх за гріх чийсь треба стати. Вони щасливо спали, і сіно пахло полем. Та й Тесля ще не скоро зачне Христа тисати. Ще десь в пустилі зірки дороги прокладали для тих, кому відкрилось народження царя. Про мир небесний в полі ще ангели вспівали. І тільки-но вставала від Якова зоря. Ще довгий шлях належить для того, хто з любов'ю обнімить людство з неба гріховне та німе. Та я Христа вже бачу. На ньому стікає кров'ю той агнець, що на себе мої гріхи візьме. Амінь.